Это в пятом, я уберу. Я хочу. Пацаны, нас снимают. Нас снимают. Юра, давай тоже рубай, давай всех сил рубай. Давай до всех. Черт. Good? Давай, добрый, давай. Миша, а ты что с тобой делал? А тогда будешь... Хорошо. Камера не струк, а камера не струк. Я с ним показал это. Ти чого тебе був? Що, я робив? А чого ти зерно пішов? Зерно? А, я міг повідомити, я платив. Я вам повідомив. Сорі, я буду говорити, ми відомо. Це моя вода. О, можна? Я поставлю теж зняти. Я пить буду. А, окей. Чорт. Ти. Тобі Міша потім перекине. Тобі Міша потім перекине. Хорошо, Міша, ти. Міша, ти мені потім перекинеш? Да. А, хорошо. Сам ты делаешь. А то, смеешь, что гадать, что сам.